Телеверсія Запорізької ліги сміху. Зрителі готові? Поїхали! Одразу дві гри, два півфінали та море сміху. Проведи вихідні з гумором та зарядись позитивом. А вам обов'язково мене було на цю дурацьку рибалку прямо з клубу витягувати? А тобі обов'язково було сітку для риби на себе натягувати? 13 та 14 жовтня о 16:00. Похуліганні! Ексклюзивно на ТВ5. Ой, сука.